27-го числа до мене приїхали відключати світло і показали мені наряд, який у мене є в руках. Я його подивився, відксерив. В наряді немає номеру, немає на корінці, який відривається, віддається тому, кого відключають, немає підпису начальника. В цьому наряді я написав, що в мене відсутня заборгованість і не допустив їх до відключення електроенергії. Також я зробив, заставив їх розписатися в зошиті перевірок. І що саме цікаво, що коли цей інспектор розписався, то у нього, оказується, посвідчення безномерне, БН. Він розписався, що такого числа приїхали відключати обленерго. От у мене є зафіксовано вже з початку року 3 перевірки. Це не всі перевірки, я реєстрував, просто перші дві, коли були, я їх не реєстрував в зошиті перевірок. Тепер вирішив вже реєструвати всіх. Я йому пояснив, що у мене заборгованості ніякої немає, що йде підміна понять, тому що у мене є переплата. Ми зробили такий акт, зараз хочу підписати його в Чернівці обленерго, де чітко видно, скільки в мене переплати. На 27 число, за мінусом тих 400 гривень, які вони кажуть, що у мене є заборгованість, у мене переплата 2019 гривень 78 копійок. Що відбувається? Йде підміна понять. Вони розказують, що у нас є заборгованість. Це не заборгованість. Обленерго вимагає 100% передплату у всіх виробників, підприємців наперед. Місяць ще не закінчився, вони хочуть, щоб ми вже заплатили 100% за слідуючий місяць. І при чому ціну нам не фіксують нікому. Ми гроші платимо в цьому місяці, в слідуючому місяці в кінці ціна помінялася, збільшилася, вони нам рахують по тій ціні. Платимо ми, повинні платити по тому ліміту, який у нас є. От, наприклад, у мене ліміт 2000 кВт. За той місяць я використав 400 кВт тільки, а предоплата завжди у мене висить 2,5 тисячі, а є ж заводи, виробники, яким потрібно по 100, по 200 тисяч цієї предоплати. Вони оформляють такі квитанції, де пишуть, що це заборгованість, і видають зразу, коли здаємо рапорти, кожному підприємцю це в руки і заставляють його розписатися. На самом ділі це не заборгованість, це менша передплата, чим вони вимагають. Передплат. І на основі цього вони приїжджають відключати підприємців. Так як я займаюся цим питанням, знаю, як воно повинно бути, я їх не допустив до відключення. І хочу зараз звернутися до інших підприємців, щоб вони теж відстоювали свої права, бо тому що я бачив, та людина, яка до мене приїхала, у нього було штук 7-8 таких нарядів на відключення. І я спілкувався з підприємцями, що вони приїхали дуже багатьох відключати. Просто кожен почав один просити, другий побіг би швиденько кидати цю передплату, щоб вирішити ці питання. Хотів би також звернути увагу, у мене є, зараз вам покажу рапорт. В рапорті написано, покази лічильника зняті 22 числа. 23-го я відніс рапорт. Обленерго мені написало, що я здав рапорт 20-го числа, розписалися 20-м числом, і вони рахують від 20-го числа 6 днів по цій оплаті. А фактично у мене від 23-го, значить, в мене останній термін, по їх, як вони вимагають заплатити, це би потрібно було зробити 29-го числа, збільшити цю переплату, яку вони вимагають. Ми повинні на це реагувати. Чому? Тому що виробники не можуть захищати себе, їм потрібно треба тримати постійно по 100, по 200 тисяч в обленерго. Світло виключається в тиждень по 5, по 6 разів. Обленерго за відповідальності не несе. Коли от беремо приклад, в тому ж самому Тисовці в людей згоріли прилади обліку, а мені пишуть, що ми в червні місяці будемо робити перефазування на трансформаторі. Чому обленерго? Приватна компанія, наголошую, приватна, веде себе як феодал, знущається над людьми, і чому мовчить влада? От ми направили від імені об'єднання нашого листа в Чернівецьке регіональне представництво НКРЕ, щоб нам надали інформацію, скільки було скасовано штрафних санкцій. Направили в Обленерго такий же запит. Направили запит в прокуратуру щодо здійснення перевірки за участю наших представників цього питання, тобто перевірити всі РЕМи області, які штрафні санкції нараховувалось і скільки скасовано. Поки ми чекаємо відповіді, і ми прийняли принципову позицію стосовно нашого обленерго. На даний момент ми з вами стали свідками того, що в дійсності, як сьогодні працює обленерго. Не було таких проблем, коли у нас обленерго було ще державне. На даний момент ми бачимо останнім часом дуже багато зловживань з боку обленерго. Я би хотів звернути увагу нашого губернатора Михайла Миколаєвича, оскільки він сьогодні несе першу відповідальність за стан, який сьогодні відбувається в бізнесі. Ми наголошували не раз на тому, що треба піднімати економіку нашого краю. Це можливо лише завдяки чіткій співпраці роботодавців і органів влади.
22 квітня ми підписали нашу тристоронню регіональну угоду, де є певні зобов'язання і мають бути чіткі правила гри. Ми на даний момент звертаємося до нашої обласної влади, щоб вона дійсно звернула увагу на дії обленерго. Оскільки цей монополіст вкрай себе нахабно веде, як бачимо ми з розповіді наших колег, які розповідають про ті грубі порушення, які мають місце на сьогоднішній день. Антимонопольний комітет повинен чітко відреагувати. Я, скажімо, дуже тішуся тим, що, в принципі, в листопаді минулого року саме з нашої газети почалася оця боротьба за гідність населення, за гідність споживачів, як і фізичних, так і приватних осіб, за свою власну гідність у боротьбі з обленерго. На нас обленерго подало до суду, ще на першу інстанцію ми програли, але все-таки тепер от вже апеляційний суд визнав, що ми праві, і ніхто там ми не підривали ми аж ніяк іміджу обленерго, бо хто підриває його імідж, це саме обленерго. Але саме головне, що було в цій ситуації, це що було створено Буковинське громадянське об'єднання, в які війшли громадські організації, 15 громадських організацій краю, і тепер вони продовжують боротьбу з монополістом, який, в принципі, дуже нахабно себе поводить з нашими громадянами. Про це всі знають і про це навіть зайве говорити. І от приклад з Русланом Мельником, оскільки він один з керівників Буковинського громадянського об'єднання, дуже активна людина, і оце з ним те, що його пресують нині, це просто якраз демонстрація того, як зневажливо ставиться обленерго до населення і до громадськості. Тому що коли проводила Буковинське громадянське об'єднання громадянське проводило публічні слухання, то обленерго зігнорувало. Воно не прийшло і сказало: а ми діємо в правовому полі. Хто ви такі? Звичайно, громадяни не хто такі, але тепер громадяни покажуть, хто вони такі. І останнє, буквально секунду. На жаль, дуже зараз в Верховній Раді якраз постало питання про монополістів. І от тут виникла одна ситуація, що є лобісти, які хочуть обленерго, оці всі приватні обленерго, бо тільки 6 неприватних лишилося у нас в Україні, вони хочуть поставити їх в позицію державних структур, що нам будуть диктувати, що як вони хочуть, а ми всі будемо на них працювати. Отут повинна сказати своє слово громадськість і якось вплинути і на депутатів. От Буковинське громадянське об'єднання готує відповідні документи на Верховну Раду. Що стосується ситуації, пов'язаної з діяльністю Сторожинецького РЕМУ і товариства з обмеженою відповідальністю Сіанон ЛТД, оглянувши ті документи, які є в наявності у пана Руслана, директора цього підприємства, хочу сказати, що є дійсно певні порушення зі сторони працівників міськрему. Немає підпису, немає, документи не відповідають формі, самій формі, не тільки як тому, що там написано, а самій формі, тобто відсутні підписи, відсутні печатки. Це говорить про те, що є можливість для певних зловживань зі сторони працівників монополіста. Зважаючи на ці вище сказані випадки щодо зловживання в даному випадку монополістом, хочу підсумувати і сказати, що була створена комісія при районній раді, і у нас вже є дуже багато матеріалів звернення жителів, а також підприємців щодо тиску на них і на їх бізнес. Я хотілося б зазначити основне, таке останнє сказати, це про те, що такий монополіст, як обленерго, відповідно, мабуть, що якимось кришується, чи чому замовчується таке питання щодо сплати податку за землю. Тобто по земельному кодексу це обленерго вже майже приватна структура, вона не є релігійною громадою, що її можна по якихось тих умовах надавати землю, просто щоб вона якийсь маленький відсоток, і ці копійки спадають на бюджети. А ми бачимо, які в нас дороги, що нам треба якось розбудовувати нашу і так нещасну державу. І виходить, що мені надали відповідь, що на території Сторожинецького району обленерго сплатило податку за землю 15 тисяч гривень. Це на весь Сторожинецький район. Це просто смішно. Потрібно зробити відповідну документацію, потрібно зробити оцінку і 3% мінімальна сплата податку згідно земельного кодексу повинна надходити як в районі, і в місцевий бюджет. Згідно договору, який підписав Руслан Мельник, пунктом даного договору, пунктом 2, споживач до початку розрахункового періоду здійснює попередню оплату у розмірі 100% вартості заявленої величини оцього споживання. Згідно попередження, яке видали Руслану Мельнику, він її підписався, значить вказано, що 27 числа його буде відключено
якщо він не оплатить заборгованість. Руслан Мельник на це, інспектору. В наряді вказав, що я директор ТЗО Сіанон ЛТД Мельник РВ не допустив інспектора буту до відключення, що є грубим порушенням. Тому що згідно правил пункту 7.5, непостачальник має повне право відключити споживача у разі недопуску його представника до електроустановок. Згідно лімітної таблиці, яку подав Руслан Мельник, щомісячний обсяг споживання на наступний розрахунковий період складає 2 тисячі. Руслан Мельник не доплатив обсяг споживання, замовлений на червень місяць в розмірі 409 гривень 44 копійки. Тобто діє згідно правил тільки. Інакше ми не діємо.